Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо. Сьогодні четвер, 9 липня, на нашому студійному 17.16. В студії Галина Євашова за операторським пультом Любов Таран. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. І переглянути запис нашої програми можна на офіційному сайті UA Миколаїв за наступним посиланням mk.suspilne.media. Ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код Миколаєва 0502. Отже, приєднутися до нашої розмови. А назва програми сьогодні така – «Літні небезпеки, що рекомендують рятувальники». 4 та 5 липня рятувальники Миколаївщини у кожному районі міста та області провели рейди на водних об'єктах та лісових масивах Миколаївщини. Результати рейдів на водних об'єктах невтішні. Вода забрала життя 4 осіб. Протягом доби 4 липня на території області було зафіксовано 15 пожеж. У програмі «Радіо День» ми з'ясуємо, як запобігти трагічним випадкам на воді та якими є правила відпочинку на природі під час літньої спеки. Спікерка програми Ілляна Пайцюк, речіс на Сукрину Миколаївській області, і також буде коментар лікаря Євгена Сердюка. Ілляно, вітаємо вас. Доброго вечора. Доброго в нашій вечора. Студії така в нас з вами сьогодні тема, да, відпочинок на воді. Трошки ви ще сказали про те, що трагічні були випадки. І також трошки ви ще сказали про те, що фахівці ДСНС Миколаївської області проводили рейди на водних об'єктах. Якими результати є цих рейдів? Будь ласка, розкажіть нам. Хочу підкреслити, що рейдові заходи не тільки інформаційні. Вони ще й мають за собою мету перевірити наявність постів, оснащення постів, чи працюють пости, чи є там матроси-рятувальники. І починаємо ми саме з міста Миколаєва ще в травні. Цю роботу було розпочато. Якщо говорити саме про місто Миколаїв, то у нас облаштованих пляжів не так багато. По-перше, хочу сказати, що пляж Стрілка – найкраще місце для відпочинку і з дітьми, і тим, хто тільки вчиться плавати, тому що там є діючий цілодобовий пост. Крім того, там чергують матроси-рятувальники із човном. І якщо виникне якась форс-мажорна ситуація, то зможуть допомогти при таких обставинах. Але хочу підкреслити, що у нас ще є місця, які визначені як місця масового відпочинку людей. Це Намив, це у мікрорайоні Варварівка, і є ще пляж у корабельному районі Чайка, де також відпочиває багато людей. І хочу зазначити, що ці місця, на жаль, мають за собою не дуже гарну репутацію. Тому що, наприклад, мікрорайон Намив і в минулому році, і в позаминулому році, і в поточному році у нас вже є загибель людей саме на цій бережній лінії. Траплялись такі випадки, які мають трагічні наслідки. Що ми маємо за мету, коли проводимо інформаційну роботу? Коли вже перевірка пляжів закінчилась? Коли вже перевірене дно пляжів? Чому ми рекомендуємо купатися саме в цих містах, які я перелічила у місті Миколаєві? Тому що є впевненість, що на дні не буде якихось таких несподіванок. Дно буде рівне, без скла, корях, метала. Тобто водолази подбали про це і підготувались до пляжного сезону. Якщо ми говоримо, наприклад, у нас був такий випадок загибель людини на воді, це нафтобаза. Багато людей відпочиває, також приходять, особливо у спеку, яка спостерігалась ось у липні, 36,6. Це такий, я б сказала, неймовірна жара.
коли людині не тільки треба подбати про те, щоб охолодитися, а ще й подбати про те, що не слід виходити в саму спеку на воду. Перепад температури також для людей, які схильні до різної низки захворювань, може бути небезпечним. Тому саме наша роль полягає в тому, що в період активного відпочинку влітку ми інформаційні заходи проводимо з громадянами. Звертаємося з закликом, щоб, перше, батьки пильнували дітей. Наразі у Миколаївській області на сьогодні у нас зареєстрована загибель 2 дітей. Це трапилось у червні. Тобто вже є у нас цифри навіть дитячої загибелі. Якщо говорити в цілому по Миколаївській області, то на сьогодні зареєстровано 26 випадків загибелі людей на воді, це з початку року. Якщо ми візьмемо, наприклад, найбільший піковий такий період, це було перше свято після карантину, це День Конституції, коли люди вже втомилися від сидіння вдома і вирішили відпочивати, і ще й погода сприяє. Куди? У лісові масиви, а також на узбережжя водойм. І ми мали, як наслідок, всіх вихідних днів загибель 7 людей. Я не пам'ятаю на своїй практиці, навіть я працюю більше 20 років, що в нас були такі страшні вихідні. Це за один день чи за... Це за 3 дня вихідних. За 3 вихідні? Так. Сталася така трагічна, я сказала би, для мене шокова ситуація, що так багато людей, це переважно була річки, ставки, морських випадків у нас таких немає. Якось, напевно, на морі більш-менш люди захищені тим, що пильнують, приїздять на відпочинок і вже знають, де більш-менш перевірені місця, і трапляються найбільш трагічних випадок все-таки річки, озера, ставки. І якщо говорити, наприклад, по місту Миколаєві загалом у нас 4 випадки, то по області 22. Хочу ще зазначити, що наші інформаційні заходи не тільки стосуються інформаційної роботи, бесід. Крім того, у нас працює соціальна реклама через засоби масової інформації, коли ми говоримо про те, що вода не пробачає помилок. У вітряну погоду не слід виходити на надувних матрасах, кругах купатися. Крім того, в спеку, в обідню перерву не слід перебувати на сонці, тому що перепад температури може призвести також до втрати свідомості і як наслідок загибелі. Тому такий широкий спектр. І, на мій погляд, починати слід з самого малого віку і привчати дітей культури відпочинку не тільки на воді, як ми зараз говоримо, а у будь-яких обставинах і у лісі, і в лісопаркових зонах, як себе поводити і пам'ятати, що може призвести за собою таке пустування. Ну, власне, на це рятувальники звертають увагу під час рейдів, да, і звертають увагу на сім'ї саме з дітьми. І до батьків, які відпочивають з дітьми, у нас найбільш така увага приділяється. Ми говоримо про те, що з раннього віку слід дітей вчити плавати. Вперше, це дуже корисна навичка, яка все життя стане у пригоді. По-друге, якщо дитина боїться води, і її потім візьмуть, наприклад, на човен, і, не дай Боже, зіпсується погода, чи буде вітер, ви собі уявляєте, які психологічне навантаження також буде мати за собою, і дитина буде боятися потім зайти в воду і в подальшому. Тобто слід починати з виховання у родині, вчити дитину плавати, поступово заходити у воду, тобто не слід відразу по шию, і це повинна бути це така поступово, культура, поступово так. Я так бачу по своїх дітях, більшість вчиться спочатку пірнати, а потім вже плавати. Є така в мене, за своїми дітьми спостерігала. Хочу сказати, що про пірнання. Наприклад, візьмемо навіть Очаків, Березанку, не завжди вода прозора. Тобто дитину ви не бачите всі 100%. І це
також повинно батьків насторожувати, що поряд повинна знаходитись доросла людина, пильнувати за дитиною, а не сидіти і спостерігати з берега, як купається її маля. Тому поки у нас є така рекомендація, якщо ви не впевнені в своїх силах, більше, ніж по груди, не слід заходити. Є люди, які відчувають дискомфорт, коли не відчувають під собою пісок, землю, дно. І також настає паніка, то, яка є також причиною того, що людина не вживає заходів для того, щоб вибратися ближче на берег, просто панікує. І це може призвести також до трагічного наслідку. Тут ви згадали про човен, да? А ще також на варіант це матрас або круг. Так, плавання, матраси, човни, катамарани, лодки. Всі говорять про те, що обов'язково, якщо ви виходите глибоко на воду, потрібні бути при собі засоби порятунку. Тобто жилет, ми бачимо, якщо катають людей на бананах, так, то кожен вдягає жилет рятувальний. Тобто це засіб у разі якоїсь несподіванки, чи навмисно перевертають ці банани, також є такий момент на поворотах, щоб ніхто не потонув та зміг порятуватися. Хто може підстрахуватися, що все буде добре? Це випадок. Тому, якщо вже беруть з собою дитину на воду, на човні, на рибалку, наприклад, треба обов'язково, щоб знаходився рятувальний жилет, щоб можна було вдягнути дитини у разі зіпсування погоди, вітру. Ну, може бути пробоїна, будь-яка ситуація, захлиснути волна, хвиля. Тобто потрібні будуть засоби порятунку і обов'язково потрібен бути під рукою мобільний телефон, який будете знаходитись в непромокаємому пакеті, який застібається, можна зателефонувати і сказати, що потребує допомоги. Крім того, завжди рекомендуємо, як так зараз сезон рибальства, виходять на човнах, обов'язково слід сказати своїм рідним, коли ви маєте намір повернутися додому, в котрій годині. Якщо навіть немає зв'язку, то родина контролює, що, наприклад, обіцявся батько бути там в 4-й годині вечора вже вдома. Якщо вже більше, то слід бити на сполох і кликати на допомогу. Нехай краще все буде гаразд, перестрахуватись і бути впевненим, що не сталося біди. Дякую. Продовжуємо нашу програму. Отже, Ілляно, 5 липня в Буському лимані на території мікрорайону Намив рятувальники виявили тіло жінки. Що так, це була, так, це була молода жінка, більше, трохи більше 25 років. На жаль, як повідомили люди, які трішки більше знали з цієї ситуації, що була сердечна травма, і це був такий, кажемо, в стані ефекту, ефекту, і, на жаль, завершилась ця ситуація з загибелю на воді. І відшукали тіло жінки на наступний день. Вже водолази, рятувальники 10-го взводу ДВГРЗ. Я хочу сказати, що в таких випадках дуже важливо відреагувати відразу. Якщо проходить деякий час, то якщо ви бачили, чи хвилюєтесь, людина дуже довго немає на березі, залишені речі, то краще зателефонувати і не чекати. Так, тому що всі ми розуміємо, що для того, щоб потонула людина, це лічені хвилини. А якщо ще потрапила там в таку пастку, як не врахувала свої сили, або течія не дає повернутися, напрямок течії, вітер, хвилі, багато є таких факторів. В минулому році у нас в мікрорайоні Намив двічі рятували людей саме при таких обставинах. Викликали, врахуйте, що наші рятувальники знаходяться в ракетному урочищі.
то скільки треба часу, щоб доїхати до намиву, спустити човен на воду і промоніторити акваторію. Крім того, бувають такі сонячні проміння, коли вони засліплюють і не видно людину на воді. То іноді досить тривалий час займає пошук людини, але в минулому році у нас було два таких випадки з гарним фіналом, знаходили людей, привозили на берег, і ми дуже радіємо, коли саме так закінчується, що врятували життя. Так, безумовно. Безумовно. На річці Південний Буг у Варварівці рятувальники виявили тіло чоловіка на відстані 20 метрів від берега. Ну, я вже хочу сказати, що Варварівка в минулому році, це був минулий чи позаминулий рок, себе зарекомендувала також як зона, якщо може до несподіванка, небезпечне місце для купання, тому що ми мали таку групову загибель, коли дідусь пішов з онуком на руках купатись і потонув на очах людей, які були на березі. Тобто, що ми хочемо сказати? Якщо такі трапляються випадки, то людина, яка моніторить ситуацію, читає новини, вона повинна замислитись, чому так сталося. Так, у людини міг трапити серцевий напад. А крім того, це може бути які фактори, які... Варварівка не є пляжем. Там немає рятувального... Безумовно, там немає рятувального поста. Там немає людей, які відразу зможуть відреагувати професійні. Тільки є люди, які відпочивають на береговій лінії і зателефонують, але чи буде це ефективно, мені дуже здається малий шанс, тому що дуже далеко знаходяться самі рятувальники, стрілка найближче, хто знаходиться. Це все час, а щоб рятувати людину, яка тоне, там лічені хвилини. Також у місті Нова Одеса, у районі міського пляжу на річці Південний Буг, матрос-рятувальник виявив тіло чоловіка без ознак насильницької смерті. Так, у нас це ви маєте статистику за минулі вихідні. Да, так, так, це саме було четверо людей потонули, в тому числі ви 30. Цей випадок говорите. Крім того, у нас ще... Ми говорили про намив, Варварівка і ще мікрорайон «Нафтобаза». Так. Хочу про Варварівку ми поговорили, хочу про «Нафтобазу» сказати. Там з правої сторони, якщо люди там відпочивали на береговій лінії, бачили. Перше, бої стоять не так і близько. Тобто люди практикують плавати аж саме до самих боїв. Але що означають ті бої? Там проходить форватер. Хто бачив, там перевозять грузи, тобто там глибоко. Крім того, якщо велике судно йде, це і хвиля. І окремо з правого боку є пірси. Саме цей чоловік, який потонув, стрибав з пірса у годину ночі, ну і зник під товщу води. Вже наступного дня наші рятувальники дістали його тіло потонулого. Ось. І хочу сказати, що в таких місцях завжди є ризик відпочинку, чи буде він безпечним, це завжди 50 на 50. Це завжди невідомо. Як це завжди невідомо. Так. У разі нещасного випадку треба якнайшвидше допомогти людині в разі утоплення. Якщо на місці події немає рятувальних засобів, човна рятувального круга, то витягати потрібно вплав. Яку допомогу треба надати до приїзду швидку, розповів нам лікар Євген Сердюк. Пропоную пані Ляна послухати, що радить лікар. Якщо постраждалий знаходиться на березі, треба викликати швидку медичну допомогу або попросити про це когось іншого. Після того, як потерпілий доставлений на берег, слід покласти в положення, лежачи на спині, так, щоб тулуб і голова були на одному рівні. Це, як правило, паралельно береговій лінії. Після цього визначають наявність свідомості та дихання. Якщо потерпілий перебуває без свідомості, але дихає, слід застосувати позицію відновлення, тобто положення лежачи на боці. Якщо людина не дихає, потрібна штучна вентиляція легень. Перед цим доцільно видалити сліз, мул та інші побочні предмети з ротової порожнини. В разі зупинки серця слід починати серцево-легеневу реанімацію. Починається вона з 5 початкових вдихів
а потім 30 компресій грудної клітки. А далі подовжується за схемою 2 вдихи і 30 компресій, поки не з'являться ознаки життя або стануть доступними інші методи життєзабезпечення. Слід при цьому робити біля 100 натискань в хвилину та 12-14 вдувань. Після надання допомоги постраждалого слід зігріти, то розтерти, перетягнути в сухі одяг, якщо можливо, дати якийсь гарячий напої тощо. Зачекати прибуття медичних працівників, не слід залишати постраждалого наодинці. Це був коментар лікаря Євгена Сурдюка, який радив, що треба робити до приїзду швидкої, якщо от, да, небайдужі люди поруч, да, витягають людину, яка... Дуже правильно розпочав лікар з першого, що декілька людей, коли є на береговій лінії, то обов'язково один надає допомогу, а інший в цей момент вже викликає на лінію 103 медиків. Тому що може знадобитися додаткова ще допомога, і не втрачаючи цей дорогоцінний час. І ще практикує така, є дуже важлива для кожного інформація, що можна робити і без вдувів непрямий масаж серця. Тому що якщо людина не знайома і немає додаткових засобів, щоб себе убезпечити від контакту прямого. Тим більше зараз під час карантину. Безумовно. Тоді працюють навіть лише компресії. Тому, якщо навіть є тонка футболка, слід, бінт, зробити все ж таки фільтр і убезпечити себе в таку чергу також. Пані Ляна, ви тут трохи вище говорили про те, що рятувальники проводили рейди постів, так? Так, останній це був саме на мікрорайоні Намив. Так, і було це пов'язано з тим, що там загинула жінка. Це перший випадок влітку на цьому, називаємо, масовому місці купання людей. Збирались як і рятувальники, так і адміністрація. Берегова лінія відноситься до Заводського району. І колегіально приймали рішення, як краще відпрацювати алгоритм взаємодії і хто може надавати допомогу потопаючим саме ось на цій береговій лінії. І зійшлось до того, що саме по центру є невелике кафе, і на базі нього влаштовано такий пост, де є і човен, і круги, і люди навчені для того, щоб надати допомогу, першу допомогу. Але хочу сказати, що велику роль відіграють саме люди, звичайні, хто відпочиває на березі. Тобто кожному з нас дуже важливо вміти робити штучне дихання і правильно його робити, 2 на 30, така схема, 2 вдохи, 30 компресій. І у разі, якщо, наприклад, маєте досвід робити це правильно на манекені, наприклад, відпрацьовано, то буде легше вже застосувати в житті, якщо вже прийдеться. Тому, коли у нас працювали школи для старшокласників, враховуючи їх уже вік і спроможність, Червоний Хрест, водолази Миколаївської обласної організації дайвінгу, акватлону, вчать дітей, як правильно це робити, як виглядає людина, яка тоне, які в неї рухи, яка в неї поведінка, щоб відразу можливо було відреагувати. А Червоний Хрест представники привозять завжди з собою манекен дорослої людини, манекен дитини,
і в чаті показують, де саме знаходяться ті місця, куди треба зробити натискання, як правильно робити вдови. Тобто це такий досвід, який може знадобитись у житті і врятує комусь життя. Пані Ляно, дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Сподіваюся, поради заслухалися дуже уважно і будуть їх приміняти у житті. Отже, бережіть себе, своїх близьких. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».